читати. В цьому році Святійший Отець Папа Франциск, звертаючись з нагоди Дня Хворого, видав послання і згадує у своєму посланні, щоб з особливою увагою ми підходили до хворої людини, саме найперше трактуючи таку особу людиною. Чому так звертається Римський архієрей? Бо світ сучасний в якійсь мірі таку тему, як терпіння і хвороби, чути не хоче. В цьому посланні Римський архієрей згадує таких два філософських слова. Каже, що світ сьогодні несе в собі небезпеку гедонізму і релятивізму. Прочитати ті слова, вони якісь заплутані виглядають, але це є терміни, які ще прижилися в давніх часах. Основоположник гедонізму є Сократ. Пізніше його вже учні Аристіп продовжували це. Що це означає? Отримувати від життя радість і задоволення, незважаючи на ніщо. Поняття гедонізму взагалі виключає терпіння і біль, а про страждання мови немає. Тобто та людина, яка терпить, вона десь відсувається на другий план. Ми їх бачити не хочемо. І тому папа просить, щоб таких речей ми не практикували. Щоб ми зверталися і бачили хвору людину, несучи їй велику послугу і поміч. Але такі наслідки гедонізму є і в сучасному світі, і ще зараз за хвильку ми до цього дійдемо. Релятивізм, про що згадує Римський архієрей, це є також термін, який показує, що все є відносне. Так, Бог сотворив людину, десь воно є записано, релятивісти скажуть, ну не в Біблії. Людина вчинила гріх, але вона не вчинила гріха, ну трошки щось там конфліктувало з Богом. Але Бог не міг її покарати, кажуть релятивісти, бо він є добрий Бог. І тому він не має в собі нічого, щоб людину могло обмежити. Беремо минуле століття. Німецький соціал-націоналізм, який пропагував вбивство невиліковано хворих, то є сучасна евтаназія. Людей, які не можуть народитися, бо вони не є арійської нації. І це все пропагувалося, каліки, інші хворі були за межею того суспільства здорового, з рівними зубами, правильним розрізом очей і відповідною зачіскою, і кольору шкіри. І це все пропагувалося і винищувалися тисячі і мільйони людей. Той етап, той період історії минув, залишивши болячий світ. Є сучасність, 21 вік. Ми маємо той самий релятивізм, ми маємо той самий гедонізм, отримувати задоволення, не думати про хворобу, виключати будь-яке терпіння, а найгірше – не бачити тих людей, які терплять і страждають. Що є найгірше? І тому не дивно є, що діти хочуть спекатися батьків, десь віддати в якісь заклади, щоб не опікуватись ними. Коли навіть доходжують таких батьків, то нарікають, доки ти будеш мені надокучувати, скільки я ще буду коло тебе терпіти і тим подібне. А коли взяти трошки більший вимір, то вбивство ненароджених. Це так само є сучасний гедонізм, релятивізм, який відкидає за межу тих, хто є суспільством угодний. Тому не дивно, що Святійший Отець про то згадує сьогодні. Згадує і ті слова керує до церкви, щоб церква їх проповідувала. Згадує людину, яка терпить і страждає. Тому не маючи терпіння і страждання, повинні бути милосердними. Я, приступаючи до написання цієї праці, довго зостановлявся над темою, назвою, форматом, скільки би це обсяг, який мав би бути. Але кожного разу, ідучи за словами святого
римського архієрея Івана Павла II, який особливу любов мав до хворих, бо прийшовши на римський престол, він сказав: «Найперше я хочу відвідати хворих. А коли бачився з хворими, то просив молитовного заступництва». Маючи до вирішення важливі справи, Іван Павло ІІ просив лікарняних капеланів, аби ті просили хворих про молитву за добре рішення справи. І отже, приходячи до хворого і показуючи, що справді ця людина також має особливу увагу в церкві, бо вона терпить, а тим терпінням несе поміч іншим. Тому я якраз старався, щоб вжити властиву, доступну мову, щоб кожен міг це прочитати. Не тільки фахівець канонічного права, бо більшу увагу приділяється нормам закону церковного, який регламентує, і вже отець Роман в доповіді згадував. Але також, щоб те слово допомогло лікареві розуміти хвору людину, щоб допомогло тим, які мають хворих, сприймати їхнє терпіння і страждання, а зрештою кожному подумати, що і мене колись дочекає, чи нині, чи в старечому віці, що хтось буде мені услугувати. Я тільки хочу подякувати митрополиту Василію за благословення на докторські студії, бо рано докторських студій та праця повстала, також і на видання книжки є благословення. Дякую, Владико. Священникам єпархії, співпрацівникам моїм найближчим, які підтримували, консультували, допомагали. Отець Роман мені дуже багато перекладу з італійської мови допомагав робити. Інші священники своїми думками, порадами сприяли в цьому. Присутнім пану Олегу, який не тільки тілесно лікує, але завжди пам'ятає сказати, бо то вже інші випадки були, то пан Олег не згадував вже їх, коли треба було, немає родичів, лікар сам приймає таке рішення, тут треба перше, щоб і священник прийшов. І в цьому є заслуга усіх. Дуже щиро вдячний за присутність, за цікавленість темою, за увагу. І хочу, є отець ректор семінарії, духовний отець Іван присутній, щоб ця тема зацікавила і семінаристів, які підготовляють дипломні роботи, бо є зібрано багато джерел. Різних джерел, що є основою права церковного. І щоб та тема розвивалася, і ми мали якнайбільше подібних праць, які би несли людині Бога, які би показували, що Бог є добрий і милосердний, бо обкладинка книжки – це є така порада владики Теодора нашого – показати людину вгору, над яким схилився Ісус. Показати того, який був, якого, на якого напали розбійники, а Бог дав йому полегшу в терпінні. Тому нехай той Бог принесе радість кожному, всім хворим подає полегшу в терпіннях, стражданнях і провадить до неба. Христос страждає. Я всім.